Ви дивитесь новини на ЮА Чернігів. В студії для вас працює Анастасія Лоза. Доброго вам вечора. Більше двох десятків мешканців гуртожитку на вулиці Ушинського, 6, прийшли сьогодні до підприємства «Чексіл», аби дізнатися, коли в їхніх оселях увімкнуть тепло. Близько 300 людей майже місяць без опалення та гарячої води. Причина – борги «Чексілу», який володіє гуртожитком перед фірмою «Технова». Нині це 878 тисяч гривень, розповів виконуючий обов'язки начальника служби теплозбут Чернігівської ТЕЦ В'ячеслав Крупнов. Як сказав ЮА Чернігів, мешканець гуртожитку Андрій Немировський, нині в кімнатах 12 градусів тепла при увімкнених обігрівачах. Ольга Онищенко далі. 9 ранку. Приватне акціонерне товариство «Чексіл» у Чернігові. Сюди прийшло близько 20 людей, аби дізнатися, коли в них з'явиться тепло. Всі вони – жителі гуртожитку на Ушинського, 6. Майже місяць люди живуть без опалення та гарячої води. Страйкуємо ми перший раз, що прийшли під стінникам вольного комбінату. Сидимо вже скоро була четверта неділя, тобто 30-го числа буде місяць, як ми без тепла. До нас ніхто не приходить, не виходить. Вже чекаємо, терпіння наше лопнуло. Все. Директорка «Чексілу» Катерина Ревенок третій тиждень на лікарняному, сказав головний енергетик холдингу Олександр Безпальчук. Так, як до людей з керівництва ніхто не вийшов, вони поїхали до міськради. Чтобы повлиял как-то, да, на «Чексіл» как-то решил, может, вопрос по своей, потому что ну, мы вроде как городские жители, чтобы он как мэр, хозяин города как-то надавил. Ни горячей воды, ни тепла, все холодно, дети болеют, и милиция, и мэру писали, и «Чексіл», и сказали собрать задолженность, собрали задолженность. Отдали деньги. Ни денег, ни тепла. Ничего не решили. Холодина, как осталось, так и есть. А морозы идут сейчас, вода перемерзнет, все перемерзнет. Вообще все катастрофа. Міський голова Владислав Трошенко до людей не вийшов. Вийшов його заступник Сергій Фесенко. Я так зрозумів, що «Чексіл» ви платите кошти, а «Чексіл» не платить «Технові». І «Технов» не може навіть включити, тому що не сплачені ці кошти. А керівник «Чексіла», ви коли приходите, він до вас не виходить? Нам треба визивати однозначно керівника, хай керівник «Чексіла» і дає пояснення людям, чому ви платили, а чому він не перераховував кошти і не включили відповідно вам оплату. До міськради приїхали представники фірми «Технова». Тепло у гуртожитку відрізали через те, що «Чексіл» заборгував «Технові» понад 1 мільйон гривень. Мешканці ж гуртожитку боргів за опалення не мають. На даний момент у нас інформація тільки та, що з нами також представники «Чексілу» не виходять на зв'язок. Оскільки борг не погашено, то ми не можемо піти на зустріч людям, вимкнути опалення гарячого водопостачання. Вони порахували в цьому місті 139 тисяч, але на даний час у них є заборгованість 878 тисяч, яка не погашена. Ми з ними не раз проводили переговори, але, на жаль, вони не реагують. Неодноразово їх попереджували про відключення. Головний енергетик холдингу «Чексіл» Олександр Безпальчук каже, вони з «Техновою» домовились про погашення 50% боргу. Я зі своєї сторони приложу всі зусилля зініціювати вашу зустрічу все-таки з першими лицами, с той же Ревенок и Смирка. Вот. Но я, насколько понимаю, на сегодня ситуацию, деньги, которые снимались, КСК еще надо доплатить ТЭЦ 400 тысяч. Я чувствую, что эти деньги абсолютно нереальные. Вот. Ни Мирка, ни Ревенок в ближайшее время их не найдут. Если желание у ТЭЦа есть, они это могут сделать за полдня, в принципе, подключить. Сейчас ТЭЦ использует эту ситуацию для того, чтобы повыбивать долги с КСК. Это же не люди не платили. Да. У вас есть дети? Вот честно скажите. Нет. А у меня четверо. Самому младшему 11 месяцев. У меня в комнате сутками работает калорифер. Уже у нас проводку скоро вся погорит. У меня 12 градусов в комнате. Что мне делать? Що робити, представники «Технови» та «Чексілу» вирішуватимуть у середу з акціонерами. Ольга Онищенко, Василь Матвієнко. Новини на Суспільному.
23 штрафи за перевищення швидкості виписали водіям у Чернігові за останні 4 дні. Фіксували порушників, за даними радарів пристрою Трукам на проспекті Миру у Чернігові. Працював екіпаж патрульної поліції на ділянці дороги від перехрестя вулиці Литовської у напрямку Гомельської траси. Про це Суспільному розповів прес-офіцер патрульної поліції області Віталій Копистко. Це перший Трукам, який вираховує швидкість руху автомобілів у Чернігові. Скільки порушників поліцейські зупинили сьогодні, розкаже Дар'я Янушкевич. Проспект Миру у Чернігові. На цій ділянці дороги встановлені знаки, що попереджають про відеофіксацію на дорозі. Тут поліцейські зупиняють водіїв, які перевищують швидкість. Вираховують їх за допомогою пристрою Трукам. Працює він за принципом посилання лазерного луча, який повертається до Трукаму та показує швидкість транспортного засобу. Деякі водії, коли в'їжджають в місто, не завжди знижують швидкість, намагаючись швидше в'їхати чи проскочити безпосередньо в місто. Так само і на виїзді з міста також ділянка практично не має пішохідних переходів, якихось обмежень. Це пряма дорога, і водії починають набирати швидкість, але вони забувають, що вони досі перебувають в межах населеного пункту. О 10:30 поліцейські зупиняють автомобіль BMW. Він їхав зі швидкістю 81 км за годину. Йому виписали адмінпротокол за перевищення швидкості на суму 255 гривень. Чоловік розповісти, чому перевищував швидкість, відмовився. За 2 години роботи поліцейські зупинили 2 автомобілі. Перше це було 71 км на годину, інше 81 км на годину. Відносно водію було складено постанову за частиною 1 статті 122 Кодексу України про адмінправопорушення. Штраф складає 255 гривень. Якщо пристрій фіксує перевищення допустимої швидкості на 20 км за годину, водієві загрожує 255 гривень штрафу. Якщо ж швидкість перевищить не більше, ніж 50 км за годину, штраф становитиме 510 гривень. Дар'я Янушкевич, Роман Репа. Новини на Суспільному. Нагадаємо, з жовтня минулого року 2 пристрої Трукам фіксують правопорушників на трасі Київ-Чернігів-Нові Яриловичі. Зразки метеоритів, зоряні карти, телескопи, сонячні годинники та прилади, якими користувалися астрономи 3 століття тому. Такі експонати представили сьогодні в Національному архітектурно-історичному заповіднику «Чернігів-Стародавній». Загалом на виставці близько 250 експонатів, всі з власної колекції популяризатора астрономії киянина Юрія Шевели. Деталі в сюжеті. Старовинні телескопи та сонячні годинники, теодоліти та астролябії, гірокомпаси та секстанти – усе це частина колекції, присвяченої історії астрономії. Виставку під назвою «Погляд у Всесвіт» вперше в Чернігові представив колекціонер з Києва Юрій Шевела. За освітою він палеонтолог, однак жартує, що захоплення астрономією та космосом – це його доля. Я народився саме у той рік і в той місяць, коли Юрій Олексійович Гагарин вперше приїхав до Києва. І, звичайно, часи були Гагарин через 5 років після польоту, вперше в Києві. Тому всі кияни побігли на нього дивитися. І, звичайно, на кого мене новонародженого залишати? Мої батьки теж зі мною на руках побігли на нього дивитися. І, дивлячись на нього, тут же хрестили Юрієм. Колекціонувати предмети, які пов'язані з космосом, він почав у 12 років, коли захопився науковою фантастикою. Каже, улюбленого експоната досі немає, бо з кожним пов'язана якась історія. Наприклад, отам у вітрині стоїть нещодавно я так придбав французький сферометр. Він на вигляд начебто не досі старий, але 1850 рік. Я про цей сферометр навіть робив доповідь на міжнародній астрономічній конференції. Цю армінарну сферу згадали, що знайшли на гравюру, що вона колись стояла в Києво-Могилянській академії. Деякі предмети, наприклад, ось як цей чудовий гірокомпас або секстанти, я врятував від на металобрухт. До Чернігова Юлій Шевела привіз близько 250 експонатів. Каже, ця виставка присвячена саме історії астрономії, адже в давні часи ця наука вирішувала набагато ширше коло задач, аніж сучасна. Ну, наприклад, в Древній Греції геометрія, астрономія – це була єдина наука. Єдина наука. І, наприклад, астрономи займалися вимірюванням часу. Треба було зробити годинник, як час вимірюється. Це задача була, завдання астрономів. Календар.
Це завдання астрономів. Я намагався цією виставкою показати історію астрономії, не сьогоднішню астрономію, а саме до чого йшла. Ми користуємося результатами роботи цих древніх астрономів і навіть, ну не те, що не дякуємо їм, а навіть забули про те, що це була робота астрономів. Тому не дивуйтесь, що тут лінійки, компаси, бусолі або там особливо сьогодні називається транспортири, колись вони називають кутоміри. Тому що все це по великому астрономічні інструменти, все це по великому рахунку, це кутомірні інструменти. Це копія приладу під назвою «Телурій». Зараз його використовують для научної демонстрації зміни дня і ночі та сезонів на планеті. Цей же вміє дещо більше. Проти місяця і затемнення, враховувати, коли буде затемнення місяця, затемнення сонця, календар вічний, там є такий лічильник, можна його підключати. Багато він такий прибор існує протягом вже 3 століть. Ми попали сюди случайно, ми з Мінська приїхали в гості, і ходили, смотрели, і нам роботники сказали, що здесь відкриття виставки, ми, звісно, вирішили посетити. А тема дуже цікава, мені подобається море, мені подобається астрономія, і тому було прям дуже здорово і цікаво на це подивитися. Мені дуже подобалися секстанти, компаси, це все дуже цікаво, мені все дуже подобається. Виставка сподобалася, автор виставки дуже цікаво розповідає, і видно, що людина, скажімо, закохана в астрономію і добре знає все, що вона сюди принесла, що вона експонує. Експонуватиметься виставка протягом наступних 2 місяців. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному. Що буде із будівлею обласного художнього музею, якщо не зробити капітальний ремонт? Та чи будуть виділені гроші на нього наступному році? Про це говоритимуть сьогодні в студії «Теми дня» одразу після підсумкового випуску новин. Залишайтесь Суспільним.